Доброго ранку всім. Хочу вийти в ефір з приводу ситуації по забезпеченню дровами, по підготовці до зими. Ну, на прикладі Харківської області, тому що працюю багато на Харківщині, зустрічаюся з людьми, і саме в нас на Харківщині є така проблема. Тому сьогодні провели тільки що нараду з головою обласної ради Тетяною Петрівною Єгоровою Луценко, з місцевими депутатами. І ось що на сьогоднішній день по ситуації з дровами. Нагадаю, що кожна громада, в кожній громаді, в кожному старостаті люди звертаються масово про забезпечення дровами, немає чим палити. І тут питання треба розділити на дві частини. Перша частина – це люди, які можуть придбати собі дрова, тобто спроможні придбати дрова, але не мають доступності до дрова, бо лісники відповідають, беріть пилку і пиляйте, або ціна така непідйомна за рахунок логістики, да? Що на виході вона космічна просто ціна. Друга ситуація – це про соціальне забезпечення. Тобто неспроможні люди, які неспроможні купити соціально незахищені верстви населення, люди похилого віку, пенсіонери, сім'ї військовослужбовців, сім'ї загиблих військовослужбовців, сім'ї з інвалідністю. Тобто люди, які не можуть купити собі дрова, хто їх буде забезпечувати? У мене було звернення до прем'єр-міністра, звернення до міністра Юрія, до міністра екології. Було звернення, яке спрямував мене на ДП «Ліси України», на Юрія Белохівця, щоб бути з ним на контакті. Сухому залишку дров соціальних немає. Люди не можуть собі набрати дров, і дійсно вони не розуміють, чому сухостой, який в лісосмугах, який в лісах сьогодні просто перегниває, чому не могла б держава або там громада, або там лісництво віддати просто людям, да, щоб купити дрова. І тут же ситуація така, що прифронтова область є, де окуповані території, де взагалі громада навіть не спроможна, да, а є інші території, які не були деокуповані, і слава Богу, не були окуповані, але на тій території велися або активні бойові дії, або взагалі багато переселенців проживає і так далі. Тобто проблем багато. Значить, на одній зустрічі зв'язався, бо люди запитують, дійсно, лежить цей сухостій, що робити? В мене відповіді немає, тому що я не займаюся, я лісництвом, звичайно. Тому набираємо ми Юрія Белохівця, керівника державного підприємства. Він знає, що ми спілкуємося, я кажу, що зараз люди задають питання, хочу, щоб ви розповіли людям, що робити. На очному зв'язку, і люди це чують. От це типічний чиновник, да? Відповідь, якого не призначала Верховна Рада, якого призначив уряд. От відповідає, по-перше, по-хамськи спілкується. А по-друге, відповідає, що це роблять, що цей валежник, який там, да, сухостій лежить, що він комусь там потрібен, якимось жучкам та паучкам. Це дуже дивно, і сміх, і гріх. Каже, що це єдиний парламент, який не прийняв якісь закони там, щоб він міг реалізувати або віддати людям. Дивіться, кожен має займатися своїми справами. Якщо стейкхолдером є в цьому питанні Ліси України, то, звичайно, і Міністерство екології має право законодавчої ініціативи, мають відстоювати, мають піднімати це питання на уряді, приходити в парламент і просувати свій законопроект, якщо він там є, або уряд має прийняти рішення, щоб забезпечити людей цими дровами, сухостоєм, по суті, які просто під ногами валяються. Звичайно, це не мають робити люди і ходити збирати, бо в нас і поля заміновані, і просто це небезпечно. Взагалі небезпечно. Тому якимось чином це треба відпрацювати. На що відповідає, ще раз кажу, керівник, головний ліснічий України, відповідає, що це жучкам-паучкам, тобі надо, ти приходь і так далі. Каже, склади забиті, моє завдання продавати дрова. Дзвонимо разом з колегою, з місцевим депутатом в ліскоз. Ліскоз з міський, здається. Лісник відповідає, да, дрова є, ростуть в лісі, пилку дамо, пиляйте. У нас немає можливості напиляти дров.
От така ситуація. Тому сьогодні я вимушений був повідомити голові обласної ради, і з нашими місцевими депутатами разом звернулися до голови обласної ради з проханням скликати термінову позачергову сесію обласної ради, щоб розібратися з станом забезпечення дровами в Харківській області, бо зараз вже наступають холоди, вже взагалі листопад місяць, а питання так і не зняти. І мені взагалі здається, якийсь дефіцит штучно створений в Харківській області, тому що оголошення, пропозицію продати дрова просто і скрізь є, да? А чому тоді соціальні дрова соціальних дров людей немає, не зрозуміло. Також Мінсоцполітики має другий бюджет після Міністерства оборони, а теж не зрозуміло, що з субсидіями, а взагалі, до речі, з субсидіями як? Ситуація, ну, дійсно серйозна, і треба теж підходити до цієї ситуації і не замовчувати, бо сьогодні поля заміновані, фермери не ведуть свою діяльність, люди мають паї, це звичайна проблема всіх сільських місцевостей, здають в оренду фермеру. Фермер не сплачує пайові, тому що в нього він не веде діяльність замінованих полів, паїв. А коли субсидію рахують, в людей відраховують цю суму, яку мав би сплатити фермер. І люди отримують там 10 гривень там, чи 100 гривень, чи 1000 гривень субсидію. Ну, це смішно просто, да? Не маючи дійсно надходжень від оренди, ще й субсидії їх позбавляють. Тому вважаю, що треба це терміново розглядати на обласній раді, хто не допрацьовує, чи це департамент там якийсь не допрацював, чи це голови громад не зібрали потреби своєчасно. Чи може голови громад, чи розробити треба алгоритм, що голова громади має забезпечити таку чи ту чи іншу категорію, тому що, наприклад, звертаються люди, сім'ї військовослужбовців, один, не буду називати цього голову громади, але він мені каже, що ну я там не всіх не можу забезпечити, і все, і нічого не робить, чекає, поки волонтери привезуть, це теж неправильно, тому в деяких громадах ми прийняли рішення, що депутати місцеві ініціюють питання, щоб на сесії прийняти рішення, що сім'ї військовослужбовців, які сьогодні проживають в громаді, мають бути також віднесені до певної категорії соціально незахищених верст населення, за яких має подбати громада. Була зустріч в мене з віце-прем'єром Олександром Кубраковим, на якій я з ним цю зустріч взагалі ініціював по питаннях транспорту, тому що і дорог, да, Харківській області, жахливий стан доріг, і, звичайно, це прифронтова область, і дороги після військових дій або розбиті технікою, тому хтось може подумати, що дороги зараз не треба ремонтувати, але для людей це, ну, реально це дорога життя. По-перше, це дороги для евакуації поранених наших бійців, це дороги для пересування швидкими, це дороги для, по суті, доступності до соціальних послуг людей похилого віку, соціально незахищених верст населення, просто людей сільській місцевості. І є відповідь прем'єр-міністра в Верховній Раді, що якщо дорога військового призначення, то дороги будуть ремонтуватися з резервного фонду. То ми трошки поспілкувалися з Олександром Кубраковим, налагодили комунікацію. Чекаємо звернення від голів громад, які будуть звертатися, підкріплюватися відповідними документами і чекати там рішення про реалізацію цього поточного ремонту. Також звернувся до Олександра Кубракова з проханням негайно вислати комісію з міністерства, щоб провести паспортизацію доріг, да, взагалі провести цей аудит. Бо хтось з голів громад звернеться, хтось з голів громад не звернеться. А якщо когось не довезуть просто пораненого, да, по цим ямам, то це просто питання взагалі життя людини, тому ми не маємо цього допустити. Олександр Кубраков прийняв рішення відправити комісію в Харківську область, тому будемо чекати, прозвітуємо. Також Олександр Кубраков почув про проблему забезпечення дровами, теж не розуміючи, чому така ситуація склалася в області, але від себе звернувся до Укрзалізниці,
Тобто міністр транспорту, не міністр екології звертається до «Укрзалізниці», до забезпечення дорогами Харківщину, да? А міністр транспорту звернувся до «Укрзалізниці», щоб «Укрзалізниця» через санітарну чистку своїх лісосмуг, прилеглих до залізниці, допомогла людям, по суті, да? І надала ці дрова. Також є міжнародні організації, які працюють активно. Але має бути, ну, не треба чекати, поки волонтери привезуть ці дрова, міжнародники привезуть ці дрова, а потім вже кому не привезуть, там якісь урядові рішення приймати. Мені здається, взагалі потрібен якийсь алгоритм. Уряд має прийняти якийсь алгоритм. Хто кого забезпечує, як забезпечує і так далі. Якщо дрова мають ціну, там, наприклад, там 1500 гривень, да, або там 2000 гривень, а логістика, або там собістоїмость дров там 1000 гривень, а логістика займає там 2000 гривень, то може це громада візьме на себе логістику, бо в Барвінківській голова каже, що він готовий відправляти транспорт комунальний за дровами, щоб люди купили за реальну собівартість дров. Але є інша проблема, є громади, в яких в лісгоспі тільки, наприклад, м'які породи, там сосна, наприклад, а дуб вони не можуть взяти, тому вони витратять, люди, на ці дрова просто в два рази більше грошей, ніж якби в них була доступність до дров, до дуба, по суті. Да? Але тут же відкриваємо оголошення, приватна компанія може провести сьогодні скільки хочеш цих дров. Тому от питання, чому соціальні дрова дубові відсутні, але приватно за гроші можна купити з великою націнкою сьогодні. От не зрозуміло, чому. Мені здається, може це штучно створена ситуація в Харківській області. Також буду звертатися до обласного прокурора з проханням втрутитися в цю ситуацію, чому такий дефіцит сьогодні у нас є. В області, яка просто складається з лісів. Про сесію сказав, тому чекаємо від голови обласної ради про своє рішення. Ще раз, скликати обласну позачергову сесію може обласна рада або депутати двома третинами голосів. Також хочу просто, користуючись нагодою, подякувати фонду «Мирне небо Харкова», які допомагають сьогодні просто окремим людям, які звертаються там в Старосалтівській, Печнівській громаді. Жінка похилого віку, бабушка Люба, звернулася. Немає води взагалі на вулиці там, і вода. Сусіди допомагають трошки приносити, то звернулися, щоб поставили бак на цій вулиці, але «Мирне небо» пішло ще далі і прислали відео, де вони скважину роблять. Це робить фонд, український фонд, наш харківський «Мирне небо», тому Олексію Ломському велика подяка за це. Да, і взагалі от потребу область надала в Київ. Але це потреба, там 150 мільйонів, ну, це реально завищена сума, і таку, звичайно, суму ніхто не перерахує. Тому чекаємо рішення обласної ради, і мені здається, обласна рада має звернутися теж від себе, щоб вже зрушити з місця ситуацію. Поки було тепло, звичайно, може і не сильно звертало увагу на це. А я, в свою чергу, буду звертатися, звичайно, і звернувся вже до прем'єр-міністра стосовно керівника, стосовно хамського відношення, по суті, до людей, чиновника, певного керівника Головного ліснічого України, такого зверхнього ставлення і так далі. Людям все рівно, людям не важливо, яка влада, не важливо взагалі, хто це, місцевий, чи парламентарі, чи уряд за це відповідає, їм все рівно, вони не мають про це думати, вони просто мають бути впевнені, що якщо в них є потреба, їх забезпечать. А як же там чиновники на своєму рівні відпрацюють? Це вже не їхня задача. До речі, по Барвінківській громаді було звернення в мене до прокурора обласного Олександра Васильовича Фільчакова. Дякую, Олександр Васильович, за постійно за правильну свою роботу, за реагування своєчасне. Тому що, от дивіться, парадокс в чому? Люди не отримують субсидію, тому що в них є паї, за які має сплачувати фермер. Фермер не сплачує, тому що в нього паї, поля заміновані і не веде роботу. А Мінсоц не платить
Паїв'ю, такий замкнутий круг. Хтось же має втрутитися, забезпечити права людей. Так же не має бути. Ну чому людина має бігати, оббивати пороги, судитися там з кимось? Це неправильно. Тим більше це несе масовий системний характер. Ми є вже зворотній зв'язок, і Андрій Воронкін сьогодні буде об'їжджати наш місцевий депутат, голова фракції «Слуга народу» в Близнюківській громаді. Він сам аграрій, буде комунікувати також з фермерами. Вже сьогодні будуть збирати людей, хто там не сплатив пайові, будуть розбиратися, також будуть розбиратися з автоматичною пролонгацією. Люди здали в оренду на 10 років, і за війни вони просто не мали можливості розірвати договір там з якимось аграрним підприємством. Аграрій, скориставшись війною, звернувся до реєстратора і просто автоматично продовжив термін договору. А може людина би не хотіла би здавати в оренду заміноване поле, да, і за того, щоб йому субсидію там за цього не сплачують і так далі. Тобто за відновлення прав людей, за відновлення прав людей, от боремось. Також не відпускаємо ситуацію по Богодухівській громаді, де в людей вкрали, по суті, городи. Ще раз нагадаю, ситуація, яка була, звернулися до мене люди, в яких через дорогу від свого будинку, ще там при Радянському Союзі або після незалежності України вже, люди отримали від колгоспу землю, щоб обробляти, бо в них там всього 2% під будинком, більше немає землі. І от їм надали це право обробляти землю. Вони обробляли, сплачували податки. Потім вирощували овочі там і годували себе. Перед повномасштабним вторгненням, при кінці 21-го року, на початку 22-го року, хтось вносить на сесію, секретар вносить, там ще депутат якийсь окремий, вносить на сесію розгляд, щоб людей забрати землю цю городу і роздати іншим людям. Звичайно, з подальшим попаданням цієї землі через якісь схеми там, да, до фермера. Звичайно, депутати, коли місцеві дізналися, що людей вкрадуть просто, по суті, до городи, депутати були проти, рішення це не підтримали. Потім секретар Богодухівської ради не запускає повторно, да, цю процедуру, а яким чином це голосування опиняється в пакеті, це питання, і депутати пакетно голосують і приймають рішення, і городи в людей городи просто забрали. І сьогодні вже фермер каже, давайте звільняйте мою землю, це вже моя земля. Громада, як насмішку, видає землю десь далеко, а ще й зарошує в оврагах якихось, ну, тобто як ізьовка якась. До речі, мені не зрозуміло, коли прокурор приїхав також на зустріч до людей і каже, ми забезпечувати будемо іски, тобто ми будемо боротися за права людей, але нам потрібно, щоб громада, щоб керівник громади, мер громади, звернувся до нас з клопотанням. Мер чомусь не захотів звертатися. От чому питання? Ну, мер – це окрема історія. Я буду мати зустріч з Ігорем Олександровичем Тереховим, це його політична сила. А наша політична сила – це секретар громади. І секретаря громади, я вважаю, що йому не місце в нашій команді. Тому іде кримінальна справа, це одна історія. А ми, як політична сила, маємо очищуватися. І тому я буду подавати цього секретаря на імперативний мандат. Щоб серед нашого депутатського корпусу таких депутатів не було. Дії якого призвели до того, що люди втратили городи. Ну, майже все на сьогодні. Так, взагалі, поїздки по громадах, спілкування з людьми відкривають дуже-дуже-дуже багато проблем. І ці проблеми нам, багато з них вдається вирішувати шляхом комунікації, спілкуванням і з Укрпоштою, Ігорем Смілянським, йому великий привіт передаю, просто за оперативну реакцію. Так має бути. Має бути отримане звернення. От дивіться, просто керівник Укрпошти отримає звернення від простої людини, яка сьогодні працює листоношою, через старосту, що
скорочення штатів було. Одну листоношу звільнили, друга не витримує просто. Ігор Синявський одразу реагує, одразу записує відео і відповідає. Розумієте, це керівник одного підприємства, однієї організації державної. А керівник лісової організації, монополіст державний, по суті, сьогодні, зверхньо спілкується і каже, там, якщо так перефразувати, якщо ти з першого разу не зрозумів, тобі третій та останній раз розкажу і все, що це все для жучків і паучків, якщо так, сухому залишку. Не дзвони мені більше, да? Ну, приблизно так це звучить. Тому, але багато хто каже, що ви ж депутати попризначали їх. Дивіться, депутати, парламентарі не призначали керівників державних підприємств. Да, депутати призначали уряд, міністрів призначали, а вже державне підприємство призначає уряд. Тому тут от такого впливу і ну, ось результат просто спілкування. Звичайно, ми маємо реагувати і, звичайно, звертаю ще раз до Дениса Шмигаля, прем'єр-міністра, з проханням втрутитися в ситуацію на Харківщині стосовно недостатнього забезпечення дровами та розібратися з діями, з неадекватними, мені здається, діями свого підлеглого керівника ДДП «Ліси України». Ми працюємо далі. Разом до перемоги і слава Україні!